числі вирішив зробити ще один підхід. Взяв гантелі 18 кілограм. Саша, скільки по часу там пройшло вже? 50 секунд. Друзі, дивіться, дивлячись на те, що всього-навсього 4 повтора, 50 секунд під навантаження. Друзі, відчуття просто неймовірні. Спробуй. Вправа для біцепса супер. Друзі, привіт. Якщо свобідна отака от вертикальна тяга для спини, рекомендую в такій тязі робити підйоми на біцепс з гантелями. Дуже зручно. Гарно впираємося спиною, гарно впираємося ногами, робимо чистесенько, без читінга. Дуже гарно відчувається біцепс. Сідаємо, припираємося, беремо гантелі. Припираємося спиною, впираємося руками, кістями не закручуємо і гарно повільно піднімаємо вверх. Вверх видихаємо, притрималися трошки, вниз опускаємо, також трошки притрималися. Руки зафіксовані, працюємо одним біцепсом тільки. Дуже зручно виконувати в такій тязі. Дивлячись, що всього-навсього 10 повторів, час під навантаженням досить великий. Спробуйте. Другий підхід, гантелі по 14 кілограм. Крайній підхід, дві гантелі по 16 кілограм.
друзі. Просто крутезна вправа для біцепсу. Спробуйте. Друзі, вирішив зробити ще один підхід. Взяв гантелі 18 кг. Скільки по часу там пройшло вже? 50 секунд. Друзі, дивіться, дивлячись на те, що всього-навсього 4 повтора, 50 секунд під навантаження. Друзі, відчуття просто неймовірні. Спробуємо. Вправа для біцепса супер.